Я для себе, наприклад, президентство Януковича сприймав як особисту образу. Ну, тобто мені просто як громадянина України, як людина там, ну, з певним, я не знаю, там рівнем розвитку, там, можливо, я собі там трохи лещу, можливо. Але я для себе сприймав це просто як образу. Ну, тому що це просто було принизливо, да, спостерігати за його поведінкою, ну, за його лексикою, за, в принципі, його інтелектуальними якимись там потугами. Просто було реально соромно. То я не знаю, як почувають себе більш-менш притомні. Я не вживаю лексику хороший, плохий, да, бо це дещо таке, знаєте, інше. Але принаймні притомні росіяни, да, дивлячись на оці перформанси, на що вони відчувають, дивлячись на свого лідера і на свою, власне кажучи, еліту. Це, мені здається, це максимально принизливо.